International tourism, so we have international tourism and domestic tourism. У Кропивницький професор університету Південної Дакоти Джордж Уайт приїхав вперше. I like Ukraine. Мені подобається Україна, тому завжди розглядаю можливості сюди приїхати. Зараз у Кропивницькому. Це важлива частина моєї поїздки для налагодження зв'язків, обміну інформацією, співпраці з університетом. Юрій Онуйко викладає на кафедрі природничих наук. Запросив Джорджа Уайта в Кропивницький, щоб розповісти студентам-географам про туристичні бренди штату Південної Дакоти. З професором Джорджем Уайтом з Державного університету штату Південної Дакоти, кафедра географії геопросторових наук, ми вже співпрацюємо кілька років. Ми організовували, проводили онлайн цикл лекцій з електоральної географії в Zoom рік тому назад, період карантину для наших студентів. Джордж сам запропонував проявити ініціативу співпрацювати з нами, організовував кілька разів методичні семінари. Для нас це цікаво, як в майбутньому ми маємо професію географа. Не кожного дня ми маємо таку можливість, щоб поспілкуватися з самим професором із Штатів Америки. В університеті Південної Дакоти професор розповідає студентам про зміни клімату. Основною спеціалізацією, яка є у студентів, це дослідження мапування на картах, визначення розташування. У штаті є державний заклад, який потребує таких спеціалістів, і вони досліджують зміни природи, відмічають, які природні рельєфи впливають на природні зміни клімату. Ми багато помічаємо змін клімату, змін штормів різного типу. Ці студенти якраз цим займаються. У Кропивницькому професор географії розповідав про символи свого штату – меморіал на горі Рашмор, золоту лихоманку, національні парки та вплив пандемії на готельний бізнес. Каже, досліджує збереження природних ресурсів та їх використання у туристичній галузі. Ці дослідження мають різні аспекти, такі як їжа, вода. Дуже багато аспектів включають, і тут потрібно дізнатися, що відбувається в Україні та обговорити з колегами з Кропивницького університету. Сьогодні лекція присвячена туризму. У Південній Дакоті, штаті, де я викладаю. Туризм тут дуже пов'язаний зі сталим способом життя, оскільки подорожуючи, туристи витрачають багато ресурсів у проживанні та в подорожах. Лекція тривала годину. Джордж Уайт розповів, що в Кіровоградській області хоче відвідати музей ракетних військ. Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.